Славутчанин Сергій Потаковський – пам'ятний клієнт для травматологів Хмельницької міської лікарні. Бо коли він потрапив до закладу, то чотири пальці його правої руки лежали обабіч нього – у пакетику. Так, чотири пальці в пакеті. Причому перші і четверті були настільки розтрощені, що там не було чого прошивати. Циркуляркою дрізало всі п'ять пальців. Кусок мізинця залишився. Першу медичну допомогу Сергію надали у Славутській лікарні. І самі ж лікарі міськрайонного закладу зв'язалися із хмельницькими мікрохірургами. Десь за дві години я вже був на операції. Його чекали тут, все було розвернуте. Все було розвернуте, все було готове. Отож, за дві години після нещасного випадку славутчанин Сергій Потаковський уже був у цій операційній. До слова, не пройшло й року, як у Хмельницькій міській лікарні зробили капітальний ремонт двох операційних. І це обійшлося у кругленьку для комунального закладу суму – 276 тисяч гривень. Це і спонсорські кошти, і ті, що заробила лікарня. Зараз стан цих операційних дозволяє робити весь спектр оперативних втручань для міської лікарні. І хребет, суглоби, це кістково-м'язова система, там стерильність повинна бути дуже високого рівня, тому що це… Такі речі, де постраждає стерильність, потім будуть остеомеліти, будуть інфекції. А інфекція, все, вся робота втрачає свій зміст. Операція з реімплантації пальців правої руки тривала 5 годин при високій інтелектуальній напрузі. Мікрохірургія – це рахується найскладніша операція по важкості, тому що ми працювали під збільшенням 20-25 крат, раз. І шовний матеріал, яким ми відновлювали артерії невороженим глазом, тобто оком, його не можна побачити. Там 9 нулі нітка, якою відновлювалися артеріальні анастомози, накладалися. Тобто це дуже складна операція. Викреслили другий і третій палець. Причому для того, щоб зберегти потім функцію захвата, другий палець реплантували на місце першого, а третій на місце другого. От ви бачите їх. Попереду у Сергія тривалий процес реабілітації та відновлення функцій пальців правої руки. Проте лікарі Хмельницької міської лікарні вже нині говорять про успіх оперативного втручання. Кажуть, мікрохірургією тут займаються уже 10 років, тож досвіду вистачає. Плюс часне звернення пацієнта. І додають, тут не відбирають пацієнтів, зважаючи, хмельничанин ти чи ні. Питання не стоїть так, якщо є місця. Питання стоїть так, що треба надати медичну допомогу в повному об'ємі. Звідки б він не був, він звернувся, ми зобов'язані, а то мені надає. Любов Тімкова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.